Наш миколаївець, американець Марк Корбут передає генератори на Миколаїв, Херсонська область. Ми допомагаємо, Миколаївська, де окуповані території, території, які постраждали від затоплення, Каховська ГЕС. Окрім генераторів, французька асоціація передала для лікарень Миколаївської та Херсонської областей медзасоби, говорить представниця благодійного фонду «Оберіг-26» Тетяна Клюєва. Допомагають нам, починаючи від маленьких дрібниць, маски, дезсередства, перев'язка до великого медоборудовання, яке ми по Миколаївській області. Це апарати гемодіалізу і все, що касається медзакладів, ми допомагаємо. За гуманітарною допомогою приїхала волонтерка з Херсона Меланія Мінасян. Главное мне сейчас генераторы, потому что у меня Александровка ждет, поехать туда завести, они тоже без света. Станислав попал сильно под обстрел, тоже они без света. И Александровка, вот вчера мне звонили, когда вы приедете. Люди остаются без света, вот как очень нуждаются, вот кто кормит людей, да, их вот оборвало свет, все. За словами Меланії, окрім генераторів, жителі Херсонщини потребують будівельних матеріалів. Ми постійно під обстрілом, 24/7. Весь район, Херсонська область повністю пообстрілюється російським міром. Ми просимо у волонтерів, якщо є можливість, ДВП, тому що є, які продають, а є у людей, у яких немає цього средства. Зараз зима йде, ви розумієте, його треба укріпити, добре обшити, щоб люди хоча б переночували. 24 вересня 2023 року до Миколаєва доставлено 150 генераторів. Також є дитячі речі, інвалідні візки тощо. Частину генераторів відправлять військовослужбовцям, говорить представниця благодійного фонду «Оберіг-26» Тетяна Клюєва. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.